Зараз сезон розпродажу літніх товарів. Брендові сонцезахисні окуляри можна купити за півціни. Але є проблема. Вони можуть виявитися копійчаною підробкою. На які три деталі слід звернути увагу, щоб не придбати фейк, з'ясує Саша Джусупов. Більше того, він навчить, як підібрати окуляри саме до вашої форми обличчя. Кому ж категорично не радять одягати круглі? Дивимось. Насамперед, до стиліста. Із таких ярких в нинішньому сезоні, то, що набрало, правда, такий прям бешеный спрос і популярність, це, звісно, очки з жовтими стеклами. В принципі, на сьогоднішній день модно все. От який у тебе образ, от яке у тебе настроєння, то ти для себе і вибираєш. Не потрібно боятися експериментувати, не потрібно казатися бути смішним. Єдине, що так вимовити не у тренді, це фейки. До того ж, пам'ятаєте, вони можуть виявитися небезпечними. Так. Опс, нема ніякої защити. Взагалі немає? Взагалі немає. Максимальний захист від ультрафіолету дорівнює 400 нанометрів. А тут ані скілочки. До стиліста Івана я ще повернусь, але вже не сам. Просто зараз звернуся до експерта, який розкаже, як не напоротися на небезпечний фейк. Перше, що бросається в очі, це ціна. Да? Якщо вдруг нова модель, а стоїть там мінус 50% на неї, там, або... Це перше, що має викликати підозрення. Знижки дають лише на попередні колекції, та й то, що найбільше 20-30%. Інша річ, яка виказує виробника плагіатора, це упаковка. От на старті віддільна і оригінальна. Навіть по коробці. Видно, цвіт не відповідає одразу. Второе, не відповідає плотність цього картону. Ну, совершенно різна навіть бумага внутрі. Абсолютно. Далі йдемо. Краска вот поступає. Так... От оригінальний мішочок, видите, він взагалі без логотипу. В данном случае. Нет, у меня логотип есть, но он тесненный, да? На подделке. Он не тесненный, просто краской напечатан. За наповненням усе як належить. І футляр, і серветка, і паспорт. От тільки... А, ну, конечно, да. Он совсем другого качества печати, качества бумаги. І хоча підроблені окуляри справді можуть мати класний вигляд, але недовго. Я трохи просвітився. Тепер перевірю, що ж насправді нам пропонують у магазинах нібито брендових окулярів. Настоящий бренд, так? Да, вже. Это у них в этом году новая коллекция с плоской линзой, молодежная линия. А там как стоимость их? В районе 5000, ну, минус скидка, ну, даже 20. Спеціально придивляюся до моделей, які користуються популярністю і які підробляють найчастіше. Ну, це теж настоящий. Ладно, да? У нас всі бренди, все настоящий. Вот это, я думаю, тоже оригинальный такой дизайн. Ну, ощущається, що це не дешево, однозначно, да, очки, це чувствується. Дмитро розповідав мені, що на оригінальних окулярах має бути відповідне маркування. Кожен бренд по-своєму, але, як правило, 100% має бути название бренду, название моделі словесне або номерне, номер цвета або слово, обозначающее цвет, ну, звісно, логотип. А тут усе як годиться. Все написано там, все на завушниках, розміри моделі, всі названня. Схоже, що так, а я в інший магазин. І ще не встиг зорієнтуватися, а продавець уже пропонує мені. Ось ці класичні моделі, каплі тіні широкі, ось цей такий клубмастер. Можна розігнути дужечку, вона розігрівається. І все би добре, от тільки... Вони, взагалі, ці очки продають з поляризацією більше 5 тисяч. Средняя цена у них в салонах 200 евро. Они у меня идут со скидкой, я брал под акцию на 100 евро. 100 евро? Да, я ее продаю за 100 евро. А я ж пам'ятаю, що саме така зваблива ціна має насторожити. Ви як, виходить, представитель, да? Є дистриб'ютор? Ви дистриб'ютора берете, да? Звісно, дистриб'ютора. Експерт казав мені, що я, як потенційний покупець, можу вимагати документи, котрі свідчать про оригінальність покупки. Сертифікат? Да. У меня его нету, любой, кто занимается подделочными очками, он возьмет 5 очков настоящих и 100 очков ненастоящих и будет показывать вам сертификат. Мають и те, и інше, а продають залежно від покупця. Пане Іване, я привів вам дівчат, у кожної з них своя форма обличчя. І треба правильно підібрати окуляри, щоб кожна дівчина була стильною. Я попробую це зробити. Здравствуйте, дівчатки. Окей, начнем с вас. В таком типе лица и, в принципе, в подобной внешности мне очень нравится использовать крупные очки. Очки-маска, они
немного расширяют силуэт. Так как мы видим, что здесь есть некие впадины, да, вот если снять очки, четко выражены, конечно, хочется расширить эту часть. Обличчя другой девчины Карины за типом яскраво выраженный трикутник. Немножко вот расширена вот эта часть. Опять же, хочется немножко уравновесить. Опять же, впадины. Поэтому тоже будем искать что-то, чтобы расширить в зоне глаз и головы. Здавалося б, просто надягаєш окуляри. І пропорції обличчя одразу в гармонії. Ось от у нас, в принципі, ми вирівняли частину, вже немає такого яркого. А от у Жені обличчя вже кардинально інше. О, вау! Нужно попробувати очки цветные, квадратной формы, немножко углов добавить в его тип лица будет очень неплохо. Плюс это розовый цвет. Мне кажется, с таким натуральным цветом это прям выглядит как нельзя круче. Еще один тип обличия у Насти. Ром. Вижу углы. Да, раз, два. Здесь хочется добавить объема немножко вот, знаешь, в этой части, да, чтобы немножко вот на щеках, чтобы тоже были очки. Мы можем попробовать добавить объема вокруг глаз, да, с помощью вот такой вот круглой формы и такой массивной оправы, потому что лицо такое у девочки очень маленькое, аккуратненькое. Она, безусловно, себе может позволить и какую-то более легкую конструкцию, но точно так же может позволить и себе более крупную конструкцию. До того ж, окуляри можуть не тільки обличчя зліпити, а й характер намалювати. С лисичками мы добавили немножко дерзости такой. А вот у Саши, до речи, как и у меня та Ивана, массивное обличчя. Трохи меньшим воно має здаватися на контрасте с оцими массивными ж окулярами. С ярко выраженными квадратами. Цвет невероятно крутой, изумрудный, с такими ярко выраженными углами. То есть, да, то, чего нет у нас в форме лица. Обличчя Дарини значно дрібніше, але теж кругле. Надати йому контурності мають ось ці трохи модифіковані краплі. Да, модернізована, добавлена кость, розширена немного, смягчена форму. І ще один тип обличчя – грушоподібний. Мы видим много углов. Опять же, видим небольшие провалины здесь. Нижняя часть немножко тяжелее, чем верхняя. Что нам нужно сделать? Утяжелить верхнюю часть, да? Да. Круглі форми, об'єм у верхній частині, трохи епатажу і... Вона виглядить дуже органічно. Але щоб не так кричущо, міряємо трохи спокійнішу модель. Тоже дуже популярна модель. Більш легка конструкція. Звісно, вони не виглядять такими фріковими. Мені здається, це прям дуже круто. У Жені теж овальний тип обличчя, і їй могли б підібрати будь-які окуляри. Але стиліст обирає якраз ті, що на піку популярності цього сезону. Да, это розове стекло. Да. Мне кажется, это очень круто. Вы вносимы эти окуляры? Конечно. Мне нравится. До речи, психолог розповіла мені, що колір лінз – це ще одна дуже важлива річ, на яку потрібно зважати, вибираючи окуляри. Существует два отделения. Это группа, которая определяется светлыми цветами, да, в том числе и розовые очки. Это не наивное восприятие, это восприятие больше с позитивной точки зрения. Інша група – це надміру темні лінзи. Вони нібито навпаки схиляють до негативу. Сознание человека, который долго находится в темных очках, окрашивается пессимистическими цветами. Что ж, как подобрать окуляры до формы обличия, я теперь знаю. Как не купить фейк, теж. Вперед на шопинг.